Днепре регулярно проводят мероприятия по борьбе с незаконной торговлей. Одно из так называемых злачных мест – перекресток улицы Чернышевского и проспекта Гагарина. Здесь чаще всего торгуют пенсионеры. Чтобы бороться с подобной торговлей, в городе работают представители коммунального предприятия «Днепровские активы». Здравствуйте. Собирались. А ну, ради бога. Молочные, мясные и рыбные продукты продавать на улице категорически запрещено. Для этого есть рынки и специальные магазины. Но если вы хотите заниматься выносной торговлей, например, овощей, фруктов или цветов, необходимо получить разрешение у коммунального предприятия. Так, например, у одной из точек срок договора на торговлю истек еще 1 октября, но женщина за прилавком продолжает продавать товар. Новых документов, которые разрешают торговлю, продавщица предоставить не смогла, потому на нее составили протокол. Якщо виявляється взагалі точка якась, можна з першого разу зробити попередження людину, зібрати взагалі, щоб вона сьогодні там не торгувала, щоб вона пішла займатися документами, або хоча б пішла дізнаватися, що як робити ці документи. Хоча кожного разу ми або з продавцями, або якщо в них там є якийсь, це тільки реалізатор, а в них є якийсь хазяїн цієї точки, або ще хтось, то або чекаємо, або це кажемо самим реалізаторам, що треба робити, як треба робити, куди звертатися, за якою адресою їхати, які потрібні документи. Оце все ми розповідаємо їм. Ну, і якщо вже вони з першого разу там починають бекать, мекать, та ми там їздили, та нам там щось нам не сказали, або нас там кудись там хтось щось, то, якби, вибачайте. Давайте ваші документи, ми складемо на вас адмінпротокол.